Я сплю дуже мало і ночі. 4-5 годин я сплю, все. І то вже роки, я, то така привичка, така, що на сон мене не тягне. І я, ви бачили, що я все на ногах. Саме такі гуванці, коли гроза, гроза, дощ піде, ливень, великий град, громоти, блискавка, саме. А то що ти то? Раз у неділю, два рази вовк підійде, то не страшно. Зиму кормлю, літом 15 років вже. 15, а так літом, то збирається більше 40.